Повертаємось до Київського безпекового форуму, який проводять за ініціативи Арсенія Яценюка. Основна тема – загроза світовій безпеці. Не оминають і тему президентських виборів в Україні. На форумі працює кореспондент сьогодні Валерія Шапоренко. Вона з нами на прямому зв'язку. Валерія, які нові заяви пролунали? Олена, основна частина безпекового форуму вже практично закінчилася. Протягом дня учасники обговорювали питання безпеки та загрозу, яку може нести Росія. У РНБО повідомили, що Кремль продовжує накопичувати озброєння вдовж всього кордону з Україною і готовий до військових дій з застосуванням фактично усіх видів військ, в тому числі у разі такого масштабного вторгнення апетити Кремля не обмежаться виключно територією України. Мільярдні ресурси, які використовуються Російською Федерацією на розбудову своєї потужної військової машини, не просто для залякування. Рано чи пізно вони будуть використані в масштабній європейській війні. Це треба розуміти. Це треба адекватно сприймати, і до цього треба готуватися. І тільки єдність Європи. І такий важливий безпековий фактор, як сильна українська армія. Сильний сектор України безпеки і оборони – це є сьогодні важливішими факторами захисту миру і безпеки в Європі. Для протистояння Росії важливим є продовження курсу України до НАТО, кажуть у Мінобороні. Зараз підготовка за стандартами Альянсу. Пройшли вже понад 20 тисяч українських військових. І понад 20 тисяч українських військових, і Україна має продовжити реформування своєї оборонної сфери. Для цього потрібно збільшити фінансування армії. Зараз на оборонну сферу передбачено 5% внутрішнього валового продукту України. За даними Міноборони, ця цифра є найбільшим показником в Європі, але цих грошей все одно не вистачає. Маленький приклад. Забезпечення новими протитанковими засобами Збройних сил України на лінії зіткнення дали, в принципі, результат те, що майже за останні півроку жоден російський танк не вийшов на бойову позицію. Тому що він розуміє, що якщо він вийде, він буде знищений. Армія змінюється, але реформа армії є самою коштовною. І, звичайно, незважаючи на те, що бюджет Збройних сил збільшився в рази, потреби є дуже великими. Ну і від суто оборонних питань тут перейшли до політичних питань, обговорювали перший тур президентських виборів і майбутній другий тур. Більшість учасників поки взагалі воліють не називати конкретних прізвищ можливого переможця, але вибори вважають конкурентними та демократичними, адже після завершення першого туру жоден з кандидатів не оскаржував результати в суді. Превенция, которая осуществлялась на значительное количество нарушений, обеспечила, на мой взгляд, транспарентные, прозрачные и честные выборы. Не говорю, что не было нарушений, они были, и мы это хорошо знаем. И сам факт фиксации этих нарушений – еще одна степень контроля, еще одна степень прозрачности, которую мы получили. Після президентських виборів на Україну чекає ще й боротьба за крісла в парламенті. Вибори до Верховної Ради мають відбутися восени. Учасники форуму вважають, що тут важливими є дві речі – не допустити розбрату та не зійти з прозахідного курсу України. Нам потрібне таке єднання. І знаєте, от в чому зараз, про що я зараз би хотіла вам сказати? Таке єднання буде щирим і таке єднання буде реальним, якщо все-таки демократичні проєвропейські сили не будуть сповідувати подвійні стандарти. Знаєте, от я вважаю, що подвійні стандарти – це реально може вбити будь-яку справу. Україна може просто швидше рухатися в бік НАТО і ЄС, а може повільніше. Отут завдання парламенту, який буде новий обраний, і уряду сформований після наступних виборів,
зробити так, щоб цей рух був швидким. В воєнній сфері ми багато натівських країн вже обігнали по потенціалу точно, особливо ті невеликі країни, в яких армія на рівні бригади 1,5. І оборонно-промисловий комплекс не співставний з нами. Нам треба підняти стандарти в сфері якраз захисту прав, свобод власності, а це суд, протидії корупції, підняття економіки. 12-й безпековий форум триватиме ще й завтра. Про що говоритимуть учасники на другий день, розкажемо у випусках сьогодні. Олена. Дякую, Валерія Шапоренко з Київського безпекового форуму.